Переговорна кімната, зручне обладнання, все, пряма трансляція, зуми, коли можна проводити абсолютно. Переговорна кімната, консалтингові та подієвий майданчики. У цих стінах вже від завтра, 22 березня, почнуть навчати підприємництва. Це центр підтримки «Дія Бізнес», де допомагатимуть і тим, хто вже має власну справу, і тим, хто лише про неї починає думати. Наприклад, я журналістка, не дотична до бізнесу, підприємництва, але хочу відкрити свою справу і абсолютно нічого в цьому не знаю. Чи можу я прийти? Прекрасно, мусите. Не можете, а мусите. Вадим Махомат, співзасновник центру «Дія Бізнес» у Луцьку, переконує, що навіть не маючи відповідної освіти, я і врешті кожен зможе розібратися у досить непростій сфері підприємництва. Адже допомагатимуть в цьому ті, хто, пройшовши увесь шлях самотужки, збудував власний успішний бізнес. Тут концентровані знання, які підприємці, не маючи такого центру, збирали по крупицях. Вони це, скажімо, набивали гулі продовж методом проб і помилок, до цього доходили. А тут це все є сконцентровано, зібрано, як то кажуть, база знань. Про стартапи, маркетинг, документообіг, як обрати вид оподаткування чи про те, як просувати вже створений бізнес. У кожній галузі підприємців та охочих ними стати консультуватимуть фахівці і пропрацьовуватимуть усі деталі. Ось, наприклад, усе, що стосується фінансів. Фактично це питання стосовно всього, що пов'язано роботи з банками, це питання пошуку партнерів за кордоном, організації зовнішньоекономічної діяльності, це навіть питання фінансової грамотності або там налаштуванню розрахунків. Ці та чимало інших напрямів стали ще актуальнішими для підприємців із початком повномасштабної війни. Триматися на плаву малому чи середньому бізнесу нині ще той виклик. Співзасновники кажуть, що на старті їхнього бізнесу такий центр точно не завадив би. Зараз в сучасної молоді є можливість набагато тісніше спілкуватися також з класними підприємцями. Це теж дуже круто. Аби отримати консультацію із будь-якого питання, достатньо просто прийти і звернутися до халпера, тобто первинного консультанта. Він скерує вже до потрібного фахівця. Такі візити, кажуть, у центрі підтримки безкоштовні. Платити доведеться хіба що за ґрунтовніші консультації. Окрім відповідей на запити відвідувачів, тут ще й проводитимуть найрізноманітніші зустрічі. Ми, відповідно, також привеземо сюди прямо в найближчі місяці людей, на кого ми рівняємось. Це Слава Балбек, архітектор, це Юра Филюк з промприладу, це Василь Хмельницький. Це люди, з ким ми спілкуємось, з ким ми реалізовуємо певні ідеї. Загалом в Україні відкрито 11 центрів «Дія Бізнес» і один у Варшаві. У Луцьку тепер такий розташований за адресою вулиця Богдана Хмельницького, 26. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, 12 канал.